Наступна наша номінація називається «Чудо року». Але цього разу у ній лише один номінант, тому що його історія не лишила жодного байдужого і у зірковому світі, і серед мільйонів прихильників. І інакше, як справжнім чудом, її не назвеш. Мова йде про Бориса Моїсєєва, у якого на початку року стався інсульт. Втім, попри жорсткі прогнози лікарів, співак не лише поборов хворобу, а й повернувся на сцену. Сьогодні вперше після хвороби Борис Моїсєєв у нас у студії, але спочатку невеликий сюжет. Невтомний артист фейерверк. З невичерпною любов'ю, якої вистачало на всіх. Я кохаю Україну. Батько епатажу і провокацій усього СНД. А що ви забули, як я жопу показував? В Києві мені чуть не арестували. Рівно рік тому опинився на краю. Я теж подумала, що це просто очередная оборена утка. Фізична перевтома і нервове виснаження більш ніж на півроку прикували співака до ліжка. Ще напередодні госпіталізації Борис Моїсєєв, як завжди, запалював на вечірці Оксани Федорової. Я знаю, що ти хочеш дуже ребеночка. Так от я тобі хочу предложити це зробити сьогодні зі мною. А вже наступного дня усі друзі губились у здогадках і безнадійно бомбардували телефон співака. Перше, коли я о ньому слышала, що я йому набрала. Телефон не берет. Я ему звонила весь день, каждые 10 минут. Боря не берет трубку. Я ему написала смс-ку. Я говорю, Борюсик, это Лера, как там у тебя самочувствие? Это же ерунда, все то, что пишут в газетах. Ніхто не міг повірити, що цей живчик – людина свято, вічна запальничка, міг так миттєво здати. Від невідомого народжувалось все більше версій. В інтернеті якийсь козел написав, що з Борькою зовсім плохо. У нас половина моїх колег з прединфарктним состоянием обзванювала друг друга. Але правда виявилась воістину неочікуваною. В грудні минулого року Борис Моїсєєв переніс інсульт. І це напередодні презентації нового відеокліпу із пророчими словами «Я не могу тебя терять». Друзі-артисти зробили все можливе, щоб їх колега не залишався наодинці зі страшною проблемою. Ледь не по черзі чергували біля слабкого Моїсєєва. Він строїть фрази, інтересується, да, як у нас, інтересується, розказує, що у нього, які плани. Що показує? Показує на себе. Ну, так як все ж є, все працює, да? Показує. Одіяло так знімає, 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 досить говорить. Ну, далі ж не треба, є жінка. А він показує. От видиш, як похудів. Близько півроку Борис Моїсєєв не виходив на сцену. Першої публічної появи співака очікували як дива. Це сталося на ялтинському фестивалі «Краймія Мюзік Фест». Як добрались? Прекрасно. Звичайно, що прекрасно. Інших відповідей людина позитив і дозволити собі не може. Бо є така професія, незважаючи ні на що, дарувати людям свято. У козирному світі дива трапляються не лише у новорічну ніч. Але серед усіх подій, якими на нас дивували і вражали цього року, ми обрали одну, яка не залишила жодного байдужого усьому у зірковому світі. І інакше, як справжнім чудом, її не назвеш. Отже, перемогу номінації «Чудо року» ми нагороджуємо Борису Моїсєєва. Здравствуйте, Борис. Здравствуйте. С Новым годом вас. Спешу подарить вам нашу звезду. Спасибо. Теплую ярко-оранжевую звездочку телеканала ICTV и пожелать вам, чтобы ваша творческая звезда сияла еще много-много лет. Хорошо. Борис, миллионы людей из Украины, России держали настоящие крепкие кулаки за ваше выздоровление. Вы чувствовали это? Я чувствую. Все время не смейтесь. Добрые люди. Вы верите, что огромная сумасшедшая зрительская любовь, которую послали вам миллионы людей, действительно, да, могут творить чудеса? Да. Могут. Могут творить чудеса. Борис, но вы больше не болели, а голос оставался таким же сладким, как всегда. Мы хотим вам передать такую символическую баночку настоящего домашнего украинского меду. Спасибо. О чем вы думали в эту новогоднюю ночь? Что загадывали для себя? Думал, что жизнь – это прекрасно. Жизнь – это ярко. Жизнь – это сказка. Борис, я вас попрошу сейчас, 1 января нового наступившего года, когда перед экранами миллионы людей, скажите им, пожелайте им какие-нибудь тоже чудеса и скажите приятные слова. С Новым роком поздравляю. Всех удач вам желаю.
А удача – это главное. Главное – здоровье. Главное – любовь. Я кохаю тебе, Україна.